Цей день настав. Прапор Фінляндії підіймають поруч зі стягами держав, які входять до НАТО. Не минуло й року з часу подання заявки, як Фінляндія офіційно стала членкиною НАТО. Тепер в оборонному альянсі 31 держава, що зобов'язується захищати одна одну у разі збройного нападу. Фінляндія стала більш захищеною, а НАТО сильнішим завдяки вашим надійним оборонним силам. Багато років війська Альянсу та Фінляндії співпрацювали разом як партнери. Від сьогодні ми стаємо союзниками. А це важливе послання світу. Кожна нація може стати членом НАТО. Двері Альянсу завжди відчинені, і ніхто не може їх закрити, особливо силою. Членство в Альянсі гарантуватиме нам безпеку. Ми водночас будемо надійним членом Альянсу, який буде працювати над тим, щоб підвищувати стабільність у регіоні. Членство Фінляндії не спрямоване ні проти кого. Ми стабільна, передбачувана держава, яка прагне миру у вирішенні будь-яких суперечок. Членство Фінляндії затвердили у річницю створення НАТО. 4 квітня 1949 року підписали Вашингтонський договір, який став установчим документом створення Альянсу. Це великий день для Фінляндії. Я би сказав, що це перемога, але це також важливий і правильний крок для НАТО. Фінляндія подала заявку на вступ до НАТО у травні торік. Переосмислити власну безпеку та вирішити, як найкраще захистити своїх громадян, змусило російське вторгнення до України. Фінляндія відтепер займає місце за нашим столом. За це ми повинні подякувати Путіну. Він, власне, досягнув того, що він хотів попередити. Через його напад на Україну він досяг протилежного результату. Нам дуже приємно, що Фінляндія – 31-й член НАТО. Ми бачимо прямий результат незаконного вторгнення Росії безпосередньо президента Путіна. День, коли до оборонного альянсу приєднався новий союзник. Це дуже добре, що Фінляндія долучається до НАТО. Ми могли би бути наступними для Росії, і відчуваю, це могло статися. Мій батько брав участь у війні проти росіян, тому це дуже особиста подія для мене. Фіни дуже добре знають, що таке протистояння із Росією. 1939-го СРСР напав на Фінляндію, намагаючись посунути кордон від Ленінграда та створити в Україні маріонетковий прорадянський уряд. Кремлівські воєначальники планували завершити війну за 20 днів і провести марш у Гельсінки. У 2022-му росіяни прагнули захопити українську столицю за 3 дні. Проте військова кампанія росіян в Україні, так і Червоної армії у Фінляндії стала ганебною. Тоді державі з населенням у майже 4 мільйони вдалося зупинити наступ радянського гіганта з населенням у понад 170 мільйонів, який мав більше військові та матеріальні ресурси. Внаслідок зимової війни Фінляндії вдалося зберегти свій суверенітет, однак вона втратила частину території. Після радянського вторгнення Гельсінки під тиском Москви пішли на поступки у зовнішній політиці та погодилися на вимушений нейтралітет. Цей термін увійшов в історію як фінляндизація. На зближення із Заходом Фінляндія пішла тільки після розпаду Союзу, проте обмежилася вступом до ЄС. Після повномасштабного вторгнення Росії фіни на референдумі визнали. Цього замало. Приєднання до НАТО – це чудові новини. Я впевнена, Фінляндія чекала цього. Це великий день для нашої країни. Це дасть нам ще більше безпеки, і це те, що я дуже чекала. Я щаслива. Рішення справді було неясним. Я думала, що Туреччина таки не ратифікує вступ Фінляндії до НАТО. Все дуже повільно було, але я щаслива, що це сталося. Кордон Росії з Фінляндією понад 1300 кілометрів. Відтепер межа НАТО із країною-агресоркою стане вдвічі довшою. А те, чого так боявся і чому так намагався протистояти Кремль, розширення оборонного альянсу на схід тепер стало реальністю. Готова позбутися військового нейтралітету і Швеція, яка понад 200 років не вступала у жодні військові союзи. Вона разом із Фінляндією подала заявку на приєднання до альянсу. Однак Туреччина та Угорщина і досі не ратифікували її вступ. Американський президент закликав зробити це якнайшвидше. Тоді Швеція доєднається до НАТО вже влітку. Наступною може стати Україна, яка вже нині завдяки підтримці країн НАТО успішно протистоїть російському ворогу. Мирослава Танська-Вікулова, 5 канал.